Граждане, вы нарушили правила дорожного движения! Ну нифига себе! Замість даїшника Герой зоряних війн, замість учасників руху – інтернет-меми. Такою бачить ситуацію на дорогах майбутнього сучасні школярі. На КВК серед юних інспекторів руху діти жартують над водіями та працівниками ДАІ. Чимала частина жартів з приводу жінок за кермом. Підверженими стереотипам виявляються навіть самі дівчата. 18-й раз! Дівчинко, повторяйте за мною. Повторяйте за мною. Пристегніть ремінь. Пристегните ремень. Снимите с ручника. Снимите с ручника. Отче наш! Отче наш! Вам не нравятся девочки за рулем? Да, нам не очень нравится. Некоторые ездят так, что... Так, что нарушают правила дорожного движения. Некоторые могут нормально соблюдать правила. Мужчина более к этому серьезно относится. У змаганнях беруть участь команди веселих та кмітливих з 9 шкіл міста. Жартуючи, навчають своїх однокласників правилам дорожнього руху. Бути обережними закликають не лише зі сцени. Зауваження порушникам, кажуть, роблять і в житті. Переход, світофори, зебра. Куди ти йдеш? Красний світ же ж. На дорозі їм не до жартів. Тим часом, кажуть у ДАІ, з початку року зафіксували 43 ДТП за участю дітей, у яких двоє загинули, а 47 отримали травми різного ступеню важкості. В основному причина аварійності – це несоблюдення правил дорожнього руху. Порой вибігають на дорогу, несмотря із автобуса, із трамвая. Тобто, переходя дорогу в неположене місце. Тому от сьогодні дітки покажуть, як соблюдати правила дорожнього руху, тим самим в ігровій формі навчать їх соблюдати. Подібні заходи, сподіваються, у ДАІ допоможуть знизити аварійність на дорогах. Ще один КВК тепер серед найсильніших команд країни планують провести наприкінці квітня. Команда переможець відправиться на відпочинок до Артеку. Анна Черемнова, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.